Вітання! Це Бігус.Інфо, і ми приїхали сюди розповісти вам про найбільш мерзенну тварину українського політичного зоопарку. Це, звісно, не вона. І взагалі будь-хто з місцевих мешканців, хоч і слугує нам ілюстрацію, але набагато кращий за того, про кого сьогодні піде мова. Взагалі, коли розповідають про щось важливе, зараз прийнято казати «вимкніть все, що відволікає, заваріть собі чайочок». Не цього разу. Ідіть і замість чайочку візьміть таблетки від нудоти, бо потягне блювати. Украинская армия, или кто это у вас там? Ну, понятно, да. Вот обстреливают. Алексей, у них. Ми роздобули телефонні розмови Медведчука за 4 роки. Хто там? Кремлівська верхівка, терористи, причому від рядових до топів, і посли ОБСЄ. В облсовете будет встреча, там на 11 этаже. Не в облсовете, а в Президенте. Ну, дом правительства, да, хорошо. Что ты нас тут? Ну, я понял. Ты привыкай к нормальной терминологии. Ми детально розкажемо, та що там, самі почуєте, що це за істота, як воно зростало, на чому його вигодовували і наскільки Медведчук ворог і одночасно лакей ворога. Сегодня утром мне звонит Аксенов, они уже там дают какие-то указания, что вот там все, гривну забираем, Аксенов говорит, а все отдавать, что отдавать? И ничего не отдавай, скажи ему. Виробничий момент, про який вам слід знати. Ми отримали ці плівки, роздобули, вигризли доволі давно, тижні тому, і дуже спокійно, неквапливо їх аналізували. Я планував великий ґрунтовний ефір на червень. І от я думав, я його покажу, а потім спитаю, ну окей, ми це чуємо вперше, а СБУ чуло це ще в 2014 році. То агов, тигри, де ви? Чому ви нічого не робите? І раптом, зненацька, Медведчуку оголошують підозру. СБУ проводить в нього вдома обшуки. СБУ і Генпрокуратура проводять спільний брифінг. І от на цьому брифінгу звучать фрагменти наших плівок. Мы все можем, слушай. Мы можем все, что надо сделать, то и сделаем. Ну що, молодці, від попкорну не відірвати, залишилось ще тільки посадити. Але з оцими їхніми плівками з брифінгу є проблема. Вони виключно для юридичного процесу. Вони короткі, вони незрозумілі, вони не розповідають історію. Завдяки чому Медведчук в своєму палаці під домашнім арештом, ну, це не він, звісно, але в нього там в хаті теж той ще Дісней, він вже говорить про політичні утиски, політичні переслідування і так далі. Я это оцениваю как действия, направленные в порядке политических репрессий. Я не слышал разговоров. Когда мне его предъявят, тогда мы будем об этом говорить. І от саме тому надзвичайно важливо почути повну історію. І ми її розкажемо. Ми розкриємо Медведчука зсередини настільки, наскільки це в принципі можливо, не випотравши його в прямому сенсі. І, можливо, додамо кримінальних проваджень. Може, СБУ ще до того місця не дослухали. Саша, есть один вопрос. Смотри, позвонил мне мой хороший знакомый и друг по фамилии Ренат Леонидович Ахметов. Попросту Ренат. Слышишь? Ну там Интересно, да. Ну, кусається, щипається. Коротше, так як СБУ надзвичайно прискорило всі події, і от страуси, тому що швидкість, ми розбили заплановану велику документалку на цикл розповідей і розпочинаємо його вже сьогодні. Цей цикл проведе нас через роки росту Медведчука. Там буде багато про його політику, його бізнес, гроші, тероризм і ще там буде дуже багато такої мерзенної, щирої зневаги до України. Ты знаешь, ты идеальный надсмотрщик. Тебе бы в концлагерь. не хами.
Оце, в принципі, як Медведчук. Красивим боком до Росії, а до нас суцільна дупа. Так от, важливо, в нас є десятки годин розмов Медведчука з десятків його робочих телефонів. І, що цікаво, всі вони на російських номерах. А хто знає, тут є павільйон з собаками чи з свинями? Здравствуйте. Вас беспокоит приемный казака Дмитрия Николаевича. Да. Да, слушаю вас. Он, я не знаю, с кем я разговариваю, видимо... А вы разговариваете с Медведчуком Виктором Владимировичем? Ой, Виктор Владимирович, Да, здравствуйте, да. добрый день. Але достатньо милих тваринок, вони занадто симпатичні для нашої сьогоднішньої теми. До того, як ми почнемо, я маю попередити. В нас десятки годин розмов, але явно не всі. В нас багато телефонів, але було ще більше, і записів абсолютно очевидно ще більше. Однак навіть того, що в нас є, геть достатньо, щоб у цій подорожі чітко побачити, як закалялась мразь. Початок 14-го, кінець революції. Медведчук, не бідна людина, але не олігарх. Політично він проросійське ніщо. Ніби як був контактером Януковича з Кремлем, але Янукович вже полишив всю цю шалену межигірську красу і особисто втік до Кремля поближче. Активісти заходять сюди, в Межигір'я. Ось це, до речі, називається гостьовий будинок Путіна, а Путіна в ньому ніколи не було. Так само вони заходять і у володіння, не менш, до речі, красиві, володіння Медведчука у Закарпатті. Спротиву не було, охорона була державна, тобто ДСО. Зайшли спокійно. А один з його будинків під Києвом взагалі згорів. І тоді здавалося, що так само згоріли політичні шанси Медведчука. Вже за тижні він пропишеться в адміністрації постмайданного президента України, диктуватиме там свої умови, отримає мандат представляти українські інтереси, щоб насправді просувати російські, і шалено збагатиться на цій війні. Кум Путіна, народний депутат від ОПЗЖ, власник гектарів землі, сотні компаній, а донедавна і найбільшого в Україні бізнесу нафтопродуктів. Це все про Віктора Медведчука. Його статки за минулий рік зросли вдвічі. Той, хто добре пам'ятає ті часи, скаже: та ні, Медведчук тоді зник і зник надовго. В нього все було погано. На нього ж в березні США навіть наклали санкції за удар по українській демократії та безпеці. Він вирине, але вирине значно пізніше. Не пізніше. Нам самим складно в це досі повірити, але вже у червні на записах він регулярно відвідує адміністрацію президента і так само регулярно за його схвалення спілкується з бойовиками. Продвижение техники продолжается. Самолеты начали летать. Нам что, положить вам пару птичек, блин? Вот смотри, Алексей, я тебе что хочу сказать. Ты должен знать, и, наверное, знаешь, по поводу того, что я это все делаю по просьбе Путина и по просьбе Порошенко. Но к Порошенко и к этим официальным действиям никакого отношения не имеет. Більше того, захоплюють Слов'янськ, штурмують Краматорськ, сутички в Маріуполі, збираються добробати. А в цей час броньований кортеж Медведчука курсує між українськими позиціями і блокпостами бойовиків. Туди-сюди. Курсує під державною охороною. Втім, про це буде далі детальніше. А зараз основне. Питання національної безпеки довірили істоті, яка боролись виключно за інтереси ворога. На записах буде чутно, він інколи жорсткіше ставиться до України, ніж навіть сам Кремль. І це ж всі тоді розуміли.
Ну, тобто, оці записи, ми ж їх не раптом знайшли на якомусь загубленому телефоні. Це записи українських спецслужб, це ж очевидно. Вони знали, і всі знали. І попри це давали Медведчуку все більше і більше і більше можливостей, аж доки. Ну, але це буде потім, а зараз 14-й рік. Медведчук лише заявляє про себе, і тоді, в 14-му, це можна було зробити одним єдиним чином – війна. Вперше Медведчук відвідав так звану ДНР вже в травні 14-го. «Я приехал, заходит Бородай. Они говорят, мы вас уважаем. Но тех, от кого вы приехали, киевскую власть, ми ненавидим». Він розповість про цей візит значно пізніше, через кілька років, а тоді, в 14-му, ніхто не знав, що Медведчук розпочав якісь переговори. Його говорити від України, ну, офіційно, ніхто не вповноважував. Але на плівках те, що насправді відбувалось за кадром. 2 червня. Медведчук дзвонить Дімі. Діма – це найімовірніше керівник його ГОшки, цього українського вибору в Донецькій області, Дмитро Дорошенко. Завдання Діми – ходити, слухати, знайомитись з самопроголошеними лідерами і, головне, за кожної нагоди, на кожній зустрічі, в кожні вуха вкладати прізвище Медведчук. Привет. Ну что там, рассказывай. Виктор Владимирович, здравствуйте. Ну что, сегодня с утра были у Павла, там общались, обсуждали ситуации. А я с ним разговаривал и серьезно несколько раз по поводу того, чтобы все переговоры велись через нас, в том числе и по обмену, ну, через вас, я имею в виду. Да. Діма в цей час тестує ґрунт. Прощупує бойовиків, чи готові вони вести переговори взагалі, і чи готові вони їх вести з Медведчуком. Але знаєте, сам Медведчук в цей час звучить так, ніби він не надто в захваті від цієї ролі. Він не рветься в миротворці, але до нього має прийти команда. Чия? После обеда лечу в Сочи на встречу, да? Я там уточню, понимаешь, надо ли этим заниматься дальше, не надо, да? Ось, оця тріщина – це відправна точка, яка визначить всі подальші події. Після неї будуть Мінськ, контактна група, полонені, бізнес на війні. Все почалось в цей день тут. Медведчука як переговорника визначають не в Києві. В Києві його визнають і чомусь Раду підтримують, але не визначають. Головне рішення в цей день прийнято в Сочі. В Сочі в цей день перебуває Владимир Путин. Говорим прямо и определенно. Российских войск на Украине нет. Отак Медведчук з'явився у переговорному процесі. Далі я розкладу його детальніше, але давайте спочатку на загалу глянемо, а хто він на початку. Які у нього стосунки з Путіним, впевнений, не вгадаєте, які з Порошенком. Могу копать, могу не копать, все. Черт что, я не могу. У меня есть, слушай, у меня есть полномочия и от ВВ, и есть полномочия от Порошенко. З Порошенком він від початку на якомусь постійному, щонічному, щоденному контакті. Смотри, я с ним разговаривал, он только что перезванивал мне там. Там да. сейчас еще. Значит, он что, он вечером там меня ждет? Вночі, у вихідні, на свята, байдуже, у Медведчука повний доступ до президента України. Ми точно не уявляли, що у 14-му він так часто відвідує. Сегодня у нас 10 часов вечера встреча, когда он вернется с Молдовы. Я только что с ним виделся, я от него приехал. Час тому назад. Ночью фактически мы встречались с ним. Я вчера вечером говорил с президентом, да. Вчера еле убедил, в 1:30 ночи ушел от него. Ну, я встречался и в субботу, и в воскресенье, и вчера, да. С нашим главным, да. Станом на літо-осінь 14-го Медведчук входить в коло постійного спілкування Порошенка. І я не знаю, тобто мати якогось переговорника, вочевидь, було необхідно. Але це був ворожий переговорник. І ставитись до нього як до ворожого треба б
було. Але на записах зрозуміло, що Медведчук не просто приносить інформацію з Москви. Ні, він має якийсь вплив на президента, вміє підштовхувати його до прийняття тих чи інших рішень, про які просить Кремль. Изварено колонны бронетехники. Если в течение часа эта бронетехника не останавливается и не возвращается на место своей дислокации, вы ее теряете. Понял, сейчас передам. Она уничтожается, это я вам заявляю. Хорошо, все, даю, сейчас говорю. Президент только что перезвонил и сказал, что он дал команду остановить и вернуть колонну бронетехники на Изварина. Оцей фрагмент симптоматичний навіть не тим, що президент України на вимогу терористів розвертає колону. Я не знаю, які були ще підстави це робити, окрім погроз і вимог терористів. Цілком можливо, що і були. Але знаєте, скільки подібних дзвінків тільки з вимогами України до терористів зробив Медведчук? 0. В нас немає жодного. Переговорить мне с главным сейчас? Конечно, переговори. Мне кажется, я его убедил. Сейчас он будет им звонить. Он мне перезвонил, сказал, я снял все вопросы. Он мне позвонил. Іронічно, що ось ці свої ґрунтовні позиції в Україні Медведчук отримає, ніби через близькість до Путіна, можливість впливати на Путіна. О, Путін. Так ось, з Путіним в нього зв'язок геть не такий наближений. Ні, звісно, він на постійному зв'язку з Кремлем, з тією куркою. Це ви за дизайном розумієте, ми під посольством Росії. Але так, він їм звітує, так, він отримує вказівки. Однак керують ним люди рівня, заступник прем'єра або помічник Путіна. А роками в Україні культивувався образ дуже наближеного до Путіна Медведчука, кума. І ось це домашнє відео 2012 року цьому надзвичайно сприяло. Сподіваюсь, ви його пам'ятаєте. Так ось, здається, що це відео застаріло або і тоді було бутафорією, тому що на плівках це шістка шісток. І складається враження, що прямого зв'язку з Путіним в нього взагалі немає. У 2014 році, щоб зустрітись, він тижнями домовляється через протокольну службу, штатно. Послухайте і зверніть увагу на інтонації. Антон Иванович, а есть такой вопрос. Мы договаривались, если что-то будет срочное. Дело в том, что я ночью побывал у нашего руководителя. Я там вернулся. И у него есть один вопрос срочный. Он просит меня переговорить по этому поводу с руководителем. Как бы доложили, чтобы доложили руководителю, я готов подскочить. Ночью был у этого главного нашего. Я понял, да. Да, и там срочно просит один вопрос. С руководителем. Готов прилететь сегодня-завтра, да, я понимаю? Да, конечно, я всегда готов. Володь, І з часом, ближчим до особисто Путіна, Медведчук не стає. За ним вже закріпився статус переговорника, наближеної людини, кум, все таке. Але він не може просто взяти і набрати Путіна. Ні. Для цього йому треба довго, наполегливо і принизливо проситись. Володь, я что звоню, слышишь? Ты мне скажи, я хотел попросить руководителя, я хочу увидеться на минут 10. Там есть вопрос, надо проконсультироваться, собственно. И в плане его разговора воскресного. Там тоже хочу посоветоваться, что там дальше делать. Я, в принципе, знаю там о разговоре, но просто скажу, что хочу посоветоваться по нескольким вопросам, если можно. Ага. Это только на следующей неделе. Володь, я ж... Когда можно, тогда, ты же знаешь. І знов проситись. Я тебе прошу, скажи, что очень важно для меня. І знов проситись. Да, Володь, проси, потому что, очень надо. Прорватись до такого близького кума у Медведчука займає 2 тижні. Так, у Сочі його призначають переговорником за вірність, старанність, близькість, але викликають і призначають. А так, барін до себе пускає тільки, коли барін сам кличе. Ну що ж, оце стартові позиції Медведчука у 2014 році у розкладах Москва, Київ. Медведчук невтомно передає на Банкову, просто вуха Порошенка, позицію Кремля.
підштовхує його приймати якісь рішення, організовувати життя на підконтрольних територіях так, як вигідно Москві. І ми навіть з плівками не можемо зрозуміти, чому він зрештою отримав стільки довіри тут, на Банковій. А після чого почались ваші візити на Банкову? Хто кому перший подзвонив? Ви знаєте, я цього вже не пам'ятаю. Тому що в нього і до були хороші стосунки з Порошенком. Не в курсі. Тому що йому вдалося того переконати, що він має якийсь зворотній вплив на Кремль, такий самий. Так, слухайте, ну це ми тільки зараз чуємо ці плівки. А тут, в адміністрації президента, слухати оце плазування Медведчука навіть перед протокольною службою Путіна мали ще тоді, в 14-му. Ну, не чули тоді, слухаємо зараз. 8 червня. Медведчук дзвонить Дімі з важливою новиною. Його роль в Сочі погодили. Стартуємо. Росія тепер має повідомити про це бойовиків. Ну, закинути меседжі. Там процесс идет, я только что встречался с нашим главным, да? Ну и там сейчас мы ждем сигналов, месседжей от России, ты понял, да? Надо переходить к конкретным этим самым делам, ты понял, да? Наш головний в цій розмові – це, до речі, не Путін, а Порошенко, який вже другу добу обраний президент України. І саме в цей день Порошенко заявляє, треба ближчий час, от до кінця тижня, припинити вогонь. Ты же видел заявление вчера, что надо прекратить огонь? Да. Значит, все идет по этому пути, о том, чтобы сесть за стол переговоров. И, ну, естественно, то есть я буду дальше этим заниматься. Завдання Діми тепер якось зібрати докупи оце сміття. В сенсі, зібрати терористів і, ну, якось підготувати їх до якоїсь подоби круглого столу з Україною. Переважно, як на мене, заради картинки Медведчука. Але Діма телефонує терористам з'ясувати їхні очікування. І ці очікування, ну, коротше, зараз почуєте. Следующее. Чтобы начались переговоры, кроме тем переговоров, которые мы с вами обсуждали, здесь там и Валерий, я потом скажу позже чуть другие люди, хотят более низменных, скажем так, целей достигнуть, получить более, скажем так, приземленных вещей. Я имею в том числе вопрос безопасности, вопрос некой ресурсной поддержки, я так скажу. Я понял, да. Я понял тебя. Причем это может быть и на международном уровне, там, в виде там гуманитарной помощи, например, чтобы пошла сюда гуманитарная помощь, но чтобы ее распределял там именно это там, ну вы поняли, как это работает. Да, главное. Ми тут випадково знайшли картину мрії терориста Болотова. Ось вони. Його мрії – це розподіляти гуманітарку. Ну, їдло і не сісти. Проблема в тому, що Медведчук без жодного офіційного статусу від імені України починає роздавати обіцянки. Ты вообще смело можешь говорить о том, что это предмет договоренности. Причем я готов эти вопросы не просто обсуждать, но и реализовывать. Предварительно я переговорил уже с главным, ты понял, да? И если там будет приниматься наша программа, касающаяся децентрализации, да, объявление там, допустим, местных досрочных выборов, все, то на время изменений в Конституции, то на время, пока будут внесены изменения в Конституцию, все, власть готова рассматривать любые кандидатуры на власть сегодня в области, которую предложат протестующие. Грубо говоря, даже губернатора могут назначить, которого они скажут. Да не грубо говоря, а прямо говоря. То есть есть добро назначить губернатора того, кого скажет, вот допустим, скажет Болотова, значит будет Болотов. Болотов, Мозговой и там все примут решение. Вот этот губернатор, этот занимает такую-то должность. Будет так, как мы договоримся. То есть ты можешь говорить о том, что этот вопрос проговорен. Он предварительно уже проговорен. То есть это я не выдумываю. И я не думаю, что это может нас сделать. Я знаю, что это можно сделать. Вот такая позиция. И это касается и Донецка тоже. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну да, десь буквально через 7 днів, через тиждень, тези, озвучені Медведчуком, спливуть у мирному плані Порошенка. Причому Ірина Геращенко, яка тоді була офіційно уповноважена Порошенком з врегулювання ситуації у Донецькій та Луганській областях, хотят понять роль Геращенко, которую назначили официально сегодня. Да никакой роли там нету. Слышь?
То есть это мулька, да, это все... Ну, послушай, ну она же, это же националистская Бандера. Конечно. Так ось, Ірина Геращенко тоді на брифінгу заявить, підкреслить, що жодних переговорів з ЛДНР немає і бути не може. Очевидно, що жодних переговорів там з ЛНР, ДНР, знаєте, не може бути, тому що організації, які беруть на себе відповідальність за те, що вони збивають літаки українські з найкращими нашими військовими, ніде не ведуться. Але очевидно, що переговори вже ведуться. На брифінгу журналісти сфотографують чернетку мирного плану Порошенка. Вона містить всі ті тези, озвучені, ну і, вочевидь, погоджені з Банковою Медведчуком. Звільнення від відповідальності для тих, хто складе зброю, коридор для виходу російських найманців, дострокові місцеві вибори і погодження губернатора з... як їх ще назвати? З представниками регіону. Кстати, к этому добав гарантии по безопасности, да? Это более того. А тех людей, которые как бы боятся за свое будущее, которые участвовали в как бы в боевых действиях, да? То они могут спокойно покинуть. Более того, это уже тогда предмет договоренности с Россией, чтобы Россия их приняла. Это тоже вариант для обсуждения. То есть это открытый вариант. Этот вопрос уже двумя сторонами предварительно проговорен. Ты понял? Я понял. Да. Ну, а, естественно, всем остальным будет там, то есть сепаратизм и все остальное, это амнистия. То есть это вообще чепуха. Все, я все понял, да. Это амнистия. Пометь себе, амнистия, уход и гарантии тем. В якийсь момент у червні в терористів з'являється думка, що вони можуть розмовляти з Україною і напряму. Діма говорить про це Медведчуку, і відповідь того, ну, хоч якось пояснює, навіщо він Порошенко, адже публічно переговори з сепаратистами не ведуться і вестись не можуть. А он не собирается пока ни с кем разговаривать из них. Вот тут, я имею в виду президент. Кто им сказал, что он собирается? Ну, я поэтому же и предложение есть по мне. Але бойовики Медведчука спочатку динамлять. Він домовляється про зустріч і в результаті цілий день принижено сидить в ресторані десь під Ростовом, сьорбає каву, чи що він там сьорбає, а до нього навіть дружина Губарєва не приїздить, і не просто не приїздить, а зрештою перестає брати слухавку. Паша мне сам сказал, что идите связывайтесь и договаривайтесь там напрямую со стрелком, но через жену. Вот как бы жена уполномочена. Что ты скажешь? Той ще удар по его, але відмовитись від ролі переговорника йому не дають. Пані Кремль, пані Порошенко. Ну что, смотри, ну, конечно, и было желание послать их всех, да? Ну, не дают возможности посылать. Я переговорил с Москвой, там как бы настрой очень... И был сегодня у президента, тут тоже просит, что надо заниматься и все. 20 червня. Порошенко відвідує Донецьку область, де оголошує про режим зупинки вогню. Це той самий мирний план, який Медведчук гарантував бойовикам. І на наступний день Медведчук телефонує Дімі і передає волю Москви. Має відбутись зустріч. А мне только что позвонил человек от руководителя ВВ и сказал, что чтобы были в готовности, что сигнал передан в Донецке Губареву, в Луганске Болотову на встречу. На додачу Медведчук обдзвонює бойовиків сам, так би мовити, для надійності. І Бородай, це тодішній ватажок так званої ДНР, підтверджує, що йому з Кремля дзвонили, готові зустрічатись. Так что, увидимся? Увидимся, конечно. В общем, на самом деле, я же все прекрасно понимаю. Мы разговариваем с вами, так сказать, есть еще какие-то приятные собеседники. Самое главное, что я тоже прекрасно понимаю. Да. Сказали говорить, будем говорить. Ну вот, отлично. Хорошо. Отлично. Да. Да, все, Саша, тогда я перезвоню и уточню. Да, я жду просто от вас какого-то звонка. Але Бородай – це Донецьке. А от з Луганськими виникає проблема. Вони вимагають публічного підтвердження, що Медведчук – це, Медведчук. І тоді, пізно ввечері, в неділю, на сайті Кремля з'являється термінове повідомлення. Путін вітає посередництво Медведчука. Реакція була миттєвою.
Скажи, кума сильно напрягал? Потому что я по телевизору даже уже увидел подтверждение. Да. Я так понял, что это для нас прошло. Нет, это очень важно, чтобы они видели, что ты что Понял. Я понял, что это для нас уже открытым текстом, но просто кто понимает, тот поймет. І все. Пішла лавина. Більше жодних перешкод для входження Медведчука в переговори не існувало. 23 червня. Медведчук вперше з'являється в переговорах публічно. В Донецьк на зустріч до бойовиків приїжджають, ходімо до стіни. Так ось, до бойовиків, і це не коктейль, приїжджають російський посол Зурабов, Кучма як офіційний представник від України, представники ОБСЄ, і на цій самій зустрічі виринає Медведчук, який як сторона заявлений від своєї ж ГОшки «Український вибір». І преса, звісно, встає на вуха. Що там робить Медведчук? Хто його туди встромив? Чиї інтереси він представляє? Порошенко мовчить. РНБО каже, від України тільки Кучма. Кремль ніби забуває про попереднє повідомлення Путіна і валить все на Порошенка. ОБСЄ каже, що бойовики кажуть, що Медведчук від них. Медведчук каже, ні, точно не від них, але від кого не каже. А МЗС України робить туманне повідомлення, з якого складається враження, що Медведчук від Меркель. Меркель мовчить. За кого насправді грає Медведчук, стане зрозуміло з телефонної розмови наступного дня. Він розмовляє з Олексієм Карякіним. Це один з ватажків ЛНР. Ваши доблестные бойцы с блокпоста обстреляли. Помимо этого всего, в Красном Партизане то ли минометный, то ли гаубичный обстрел идет населенного пункта Красный Партизан. Подожди, причем... Алексей, подожди, да, я запишу, извини. Это, во-первых, это не наши доблестные войска. Я к этим доблестным войскам имею отношение такое, как и ты. Украинская армия. Угу. Или кто это у вас там? Они? Ну, понятно, да. Вот обстреливают. Сейчас по населенному пункту. Дальше. Продвижение техники продолжается. Самолеты начали летать. Нам что, положить вам пару птичек, блин? Вот смотри, Алексей, я тебе что хочу сказать. Ну, ты должен знать, и, наверное, знаешь, по поводу того, что я это все делаю по просьбе Путина и по просьбе Порошенко. Но к Порошенко и к этим официальным действиям никакого отношения не имеет. Шикарний український переговорник. Є ще одна цитата, навіть яскравіша. Там отключили Крым полностью. Мы тут договариваемся, так сказать, да, и по углю, и по электроэнергии, и по гривне, и по всему там. Да. Вот. На этом фоне, ну, полное отключение не надо, там, так сказать, да, надо... Дима, я сейчас позвоню президенту. Ну, ты видел, да, по Крыму все-таки все отреагировали? Да, спасибо. Ну, видишь? Да. И по голове некоторые получили, кстати, за это. Так Аксенову при случае скажешь, когда он интервью даешь, а тут работаешь в его интересах, слышишь? Доки ми тут ховаємось від дощу, кілька слів. Знаєте, в нас вся редакція вже який тиждень сидить і прослуховує ці аудіозаписи, пише текст, порівнює це все з реальністю, це загальноредакційний матеріал. І я розумію, наскільки все ж таки важливо було б все це чути ще тоді, у 14-му, 15-му, 16-му, не стільки зараз. Ну і нагадаю, що це лише половина першого випуску, буде ще декілька, буде про економіку, про бізнес, про політику. Тому підтримайте наш YouTube-канал, бодай, підпискою. А якщо вам теж здається, що те, що ми робимо, це дуже важливо, то і фінансово будемо вдячні. Це можна зробити за посиланням під цим відео. Дякую. Ну, зрозуміло, в чиїх інтересах. Так ось, мирний план тоді протримався десь аж тиждень, а то поновлюється, а Медведчук на певний час зникає з публічного переговорного процесу, але продовжує спілкуватися з бойовиками. 14 липня бойовики хваляться, що збивають 2 українські літаки. 16-го атакують наш винищувач. Наступного дня Медведчук телефонує Бородаю. Це тодішній ватажок цієї так званої ДНР. Але не для того, щоб поговорити про атаки на літаки, не для того, щоб поговорити про загибель українських військових. В його світі є атаки важливіші. Саша, есть один вопрос. Смотри, позвонил мне мой хороший знакомый и друг по фамилии Ренат Леонидович Ахметов.
Попросту говоря, слышишь? Ну там Интересная, да. 50, слышишь, 50 человек сейчас атакует его дом. Ну, может, не надо Я в курсе. Да, Я в курсе. Дело в том, что туда выехала сейчас группа военной полиции и прокуратуры разбираться, кто там его дом окружил. Это же информационная стихия. Пока что мы выяснили только позывные этого, так сказать, джентльмена, Ваня Русский. Дело в том, что ни я, ни Кто позывные какой, скажи? Позывные? Ваня Русский. Русские позывные, да? Ваня Русский его зовут. Ваня Русский, ага. Вот, кто такой Ваня Русский, пока одному богу известно, честно говоря. Ну, может, не только ему, конечно. Чей это человек, я понятия не имею. Да, это не Восток, не Оплот, не Стрелков. В общем, поехал туда. Вы. Я же тебе как пример. Да. Поехали разбираться, что я же говорю, поехали туда разбираться, потому что это какое-то несанкционированное действие внутри города, естественно, да? Да. Никем не санкционированное. Поэтому туда отправилась группа военной прокуратуры, группа прокуратуры и военной полиции на данный момент. Разбираться с этим процессом. Хорошо, спасибо, Саш. Ну, просто это самое. И если можешь, помоги. Ну, это, я думаю, что это пригодится нам в будущем. Я понял. Хорошо, спасибо, Саш. Установки, имею схожі установки, да. Так ось, зупиняти українську бронетехніку за вимогою бойовиків Медведчук вміє. Згадати про українські військові втрати йому не на часі, бо маєток Ріната важливіший. І ще одне. Через кілька годин після цієї розмови відбудеться одна з найбільших трагедій того часу. І збитий бойовиками малайзійський Боїнг MH17 забере 300 життів. В нас є лише одна розмова, де про це якось згадується. І то Медведчук не одразу розуміє, про що там взагалі йдеться. Я можу припустити, що інших записів в нас просто немає, але, знаєте, з того, що я чую, складається враження, що йому просто чхати. По поводу вчерашнего события. Да. Что-то есть какое-то понимание? Ты имеешь в виду по поводу этого видео? Нет, ну я по поводу самолета. Потому что вы же понимаете, что это сейчас тема номер один. Ну, конечно. И, да. Ну, а что есть? Ты же видишь все версии, ты же видишь. Ну, я вам скажу так. Вот все, что я вижу, ну, тут очевидный факт, что это выгодно, эта ситуация выгодна только киевским властям. Ну, слушай, черт его знает, знаешь, это все-таки, я тебе хочу сказать, это серьезная штука такая, знаешь, международная. Понимаешь, если это и произошло по чьей-то вине, да, я даже сейчас, я думаю, что это не специально сделано, это сделано или ошибочно, или по неосторожности. Тут говорить по поводу того, что даже что у кого-то, либо у любую версию брать и любую сторону, что это кто-то делал умышленно, думаю, что это отпадает повністю. В принципі, в липні 2014 року участь Медведчука в переговорах з терористами, як ми чуємо, припиняється. Далі він сконцентрується на потраплянні під ось цей купол. Якщо вам здається, що він нічого за той час не встиг, то ви помиляєтесь. За надзвичайно короткий термін, кілька тижнів, він встиг заявити себе як переговорник. По-друге, усадити ватажків терористичних угруповань як сторону за стіл переговорів і навіть протиснути, проштовхнути основні тези оцього мирного плану, який він їм обіцяв. Ну і третє, через Москву познайомитись з усіма лідерами терористичних угруповань, що теж йому потім знадобиться. Так, нічого з цього не на користь України, але та він і сам не на користь України. В чиїх інтересах він працює, ви вже чули. Ну а далі Медведчук перемикається на парламентські вибори. Вибори для нього надзвичайно важливі, адже від їхнього результату залежить, чи зможе він ретранслювати кремлівські меседжі не лише у вуха на Банковій, а на всю країну з парламентської трибуни. Мы требуем сегодня, чтобы начали переговоры с Российской Федерацией. Мы требуем от власти немедленного обеспечения мира в Украине и проведения с этой целью прямых переговоров с Российской Федерацией. Сегодня вместо того, чтобы принести мир на украинскую землю, власть радикализует общество. Штовхати проросійські меседжі в країні, яка тільки-но, здавалося б, побачила справжнє обличчя Кремля, справа, яка мала бути безнадійною. Але ні. Медведчук проштовхує таки свій опоблок і відкриває двері Верховної Ради. Відкриває неочікувано навіть для себе.
Партія «Блок Петра Порошенка» 23-0, політична партія «Народний фронт» 21-3, політична партія «Об'єднання Самопоміч» 13-2, політична партія «Опозиційний блок» 7,6. В нього хороший настрій, він жартує, що Порошенко набрав мало, тішиться, що в того продовжиться політична війна з Яценюком, і він, саме він, складе їм проросійську противагу. Ну как там результат? Более-менее. Что-то отрыв небольшой отрыв. Вроде больше должен был отрыв у него, а сейчас меньше, по-моему. Да. У них это означает, что будет война дальше. У них. Да. Я, кстати, только я только что с ним виделся, я от него приехал. Час тому назад. Ну, он расстроен. Ну да, он больше хотел от этого. Он мне в пятницу вечером, ночью фактически мы встречались с ним, он считал, что у него 32-35. Ну, у него там что 20 с чем-то, у того 20 с чем-то там разница, чуть не 100% или да. Володь, ну видишь, наш оппозиционный блок все-таки прошел. Хотя шансов не было никаких. Это хорошо. Все-таки мы провели, понимаешь? Мы провели. Да, это хорошо, да, поздравляю. А то все остальные будут в другую сторону. Тут у вас мало б виникнути питання, а чому Медведчук, який вже вийшов з переговорів з бойовиками, зустрічається з президентом України ще й вночі на вихідні? А тому, що в них були інші теми для поговорити, але про це далі, коли дійдемо до бізнесу. А поки що політика, парламент, закони. Я, знаєте, тоді здавалось жахливим, що закони нам прийматиме проросійська політична сила, а все було набагато гірше. Судячи з записів, проекти законів нам писались в Москві. 14 листопада Медведчук телефонує Владиславу Суркову. Це офіційно помічник Путіна, а неофіційно куратор ЛДНР в Кремлі. І обговорюють вони створення вільної економічної зони на Сході. Це рішення політично мало б підкреслити розділення України і окупованих територій, створити там спеціальну економічну зону, дозволити вести бізнес під і з окупацією і не платити податки на підконтрольні території. І ось це ВЕЗ виписувалось разом з російським куратором. Причому його погодження для Медведчука набагато важливіше, ніж ця українська сторона. Слушай, а там вот этот, помнишь, законопроект мы делали по зоне? Да. Ну ты имеешь в виду, что такое там? Я сделал, да. Вот я же хотел его переслать тебе, во-первых. Слушай, Вить, а ты вот этот законопроект, вот Андрей же его делал, там, помнишь тогда? Мы там я сделал другой. А ты этим людям передавал, показывал его там? Нет, конечно, я тебе хочу официально, Нет. Этим вашим. Нет, говорю. Они его акцептуют, или ты хочешь сначала с нами? Нет, я хочу с тобой, конечно, 100%. Я никому ничего не показываю. При цьому в розмовах із кремлівцями Медведчук зазначає, Порошенко за ідею статусу ВЕЗ для Сходу. Ну скажи, что вот я разговаривал с ним, с главным нашим, что сегодня в 10, пока ответов нет, в 10 часов он там прояснит все эти темы. В первую очередь экономическую, он говорит, а что по юго-востоку? Я говорю, он согласен дальше прорабатывать зону свободную экономическую зону, говорю, это однозначно, более того, там, эта дискуссия продолжается. І вже десь через місяць Порошенко заявить, що Україна готова надати Донецьку і Луганську цей особливий статус. Ми готові навіть запропонувати їм спеціальний статус вільної економічної зони зі спеціальним режимом з ЄС та Росією. Потім щось пішло не так. І законопроект про вільну економічну зону Донбас валявся в Раді, на щастя, без руху. Але ми навіть не уявляємо, скільки законів все ж таки за цей час депутат Медведчук та його політична сила таки протягли в Раду. Як я вже казав, в нас не всі записи. Отож, це мої перші слова в нашій новій студії. Дивіться, в нас є нова студія, дуже симпатична, багатозонна. І я надзвичайно вдячний всім, хто підтримує наш YouTube-канал. Бачите? Доросли. Так ось,
Медведчук почав 14-й рік підсанкційним ніким, а завершив його провідником голосу Кремля в кабінет на Банковій зі своїми штиками у парламенті і дружньою групою терористів. І все це за 8 місяців народився монстр. Наступного разу в публічній площині він вирине, коли будуть обмінювати полонених, але про це ми зробимо окремий випуск. Там дуже багато і дуже мерзенно. Однак, навіть коли він зник з публічної площини, він залишився в інших переговорах, економічних. Це більшість дзвінків, більшість розмов і більшість домовленостей. Бізнес, гроші, нафта, газ, вугілля, дизель, труба. Тож, дивіться у наступному випуску. Сейчас только проблема вот эта наличка и доставка. Доставку здесь мы обеспечиваем, потому что первый зампред СБУ работает в этой моей группе, да? Он будет обеспечивать до блокпостов. А дальше мы передаем, кассир получает деньги, как и говорили, в Мариуполе, в Лисичанске и сопровождает с охраной до блокпостов, а потом охрана меняется на другую. Як Медведчуку дозволили влізти у торгівлю вугіллям з окупованих територій? Все эти заявления по поводу того, что мы не будем покупать уголь в ДНР, в ЛНР, да, они имеют основания только чисто как бы политические. Почему? Потому что, в принципе, мы не собирались покупать уголь в ДНР и в ЛНР, а покупает определенная фирма на шахтах, понимаешь, и продает Центрэнерго. Чому приховувалась його роль у газових переговорах? Денег по-прежнему не было. Не будет денег, то ничего не будет, это понятно. Як і коли він отримав вже легендарну дизельну трубу? А у меня сейчас такой текущий один вопрос. Мы же там начали эту прокачку, да? Протон начал. Як закалялась мразь? Вже зовсім скоро частина 2. Побачимось.